Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі розпаковка товару з AliExpress, а саме автоматичного ремонтного зарядного пристрою із функцією десульфатації відновлення акумулятора, який дає змогу заряджати та відновлювати гелеві та звичайні акумулятори для автомобілів, мотоциклів, садової техніки тощо, місткістю від 4 до 100 ампер-годин. Замовляв даний товар на AliExpress, вартість приблизно $18. Посилання на товар буде, як завжди, в описі, оскільки в Україні даний пристрій можна вже зустріти по ціні майже 2000 гривень. Посилка дійшла в Україну приблизно за місяць, але замовляю на Черкаську область, оскільки в Миколаївську область нашу поки що AliExpress не доставляє товари. Отже, в даному відео подивимося на сам товар безпосередньо. В наступних відео я постараюсь все-таки розказати про нього більш детально. Після того, як я сам його протестую, подивлюся, як він дійсно працює. Ну, а в подальшому залишу свій відгук. Що хотілося б сказати, що насамперед мені чомусь вважалося, що даний товар трішки більшого розміру, але насправді він виявився значно менше, ніж очікувалося. Далі, в кінці відео будуть декілька світлин, на яких я порівняю даний пристрій з коробкою сірників. До речі, перед покупкою даного товару я ознайомився з багатьма відгуками на сайті AliExpress та Joom, і серед всіх відгуків даний товар був дійсно одним із самих найкращих. Тому посилання на продавця буде в описі. Також у даного виробника є свій веб-сайт, але там все на китайській мові. А всім, хто дивився, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Після того, як я перевірю даний пристрій, я напишу відгук та зніму коротеньке відео з власними відгуками про даний товар. Всім дякую за перегляд і пока-пока!